Я вірю, що це слово до всіх церков. Це надзвичайне слово. 1 Коринтян 1,18. Я пропоную проповідникам, і всім пастирям, і всім священникам, і архіпастерям, і, і як там, святішим, несвятішим отцям, пересвятішим отцям. Всім читайте це слово в церкві і пояснюйте людям це в церкві. Щоб вони зрозуміли, хто є Христос взагалі, чого Він прийшов на цю землю. Не вже щоб вмерти страждати, і щоб ми страждали. І щоб ми ні з чим не могли справитися. А, а бігали до ворожих, до екстрасенсів, до, будемо казати, ще в той гаді, будемо говорити, зміїного поріддя, до грубів побілених, які нічого не знають, тільки казати обходь гору. Перше Коринтян 1,18. Тому що слово про Хрест, якщо ви про це не говорите в своїй проповіді, ваша проповідь душевна. Вона не має сили, ніякої сили немає, де нема Христа Господнього. Проповідь без Христа Господнього, скільки б ви не говорили, про що б ви не говорили? як би ви не вияснювали слово, як би ви не витягували з цього слова мудрість Божу, воно не має сили. Тільки Хрест Господній має силу, тільки через Хрест Господній приходить сила і влада. Тільки через Хрест Господній приходить благодать, і все дане нам Богом, алілуя, почне діяти по вірі, яка знову ж дарована нам з благодаті. Благодать дарує віру, благодать дарує спасіння, благодать дарує зцілення, благодать дарує достаток, благодать дарує, що на нас не діє, що прокляття, все з благодаті. Що ти ще більше можеш хотіти? Господь. Ну якщо ти не віриш, ти весь час сам заслуговуєш. І ти стараєшся заслужити. Боже, дай, Боже, дай, Боже, дай. Ну я перепрошую, Бог вже дав. Тоді навіщо був цей хрест? Навіщо була ця благодать? Хай би залишався закон і амінь на цьому. Ну хто під законом, той під прокляттям. А ми під благодаттю. І віримо, що благодать не дає нам грішити. Благодать навпаки нас очищає, відкриває наші серця, щоб ми читали на своєму серці любов, любов до Бога, любов до ближнього, любов до брата і сестри своєї. Любов спасати світ, любов, щоб не нехтувати іншими людьми. Любов це не боятись говорити про Христа, про Христа розп'ятого, 1 Коринтянам 1,18. Алілуя. Тому що слово Про Хрест є безумством для тих, хто гине. А для нас, які спасаються, це Божа сила. Чуєте? Про що, про що ви повинні думати? Про що ви маєте говорити? Що толку, що ми будемо говорити, там німий заговорив, там той заговорив, там той. Якщо там немає, що Ісус Христос вмер, щоб і ти з Німого став говорящим, щоб ти з злухового став слухаючим, щоб ти з хворого стала здоровим, здоровою. Що рак не має сили на наше життя, на наше тіло, на життя тут в тілі. Це інородне тіло, це сатанинське тіло, і ми його не можемо прийняти. Його місце де на Христі. Гора куди? Кінься звідси. Кінься в море. І що? Море розступиться і закриє цю гору. Так як закрила і тих єгипетських, будемо казати, фараонів. Тому проповідь без ціни, яка заплачена за нас, без жертви, яка була віддана отцем Небесним Сина свого, в жертву він віддав, щоби ми мали життя вічне. Він дає його в жертву, але цього мало. Бог бачить, що ми їх захочемо більше, і він зразу вирішує. Бог ж зразу вирішує все. Він, як зробив, будемо казати, е, ну, морські риби, то тих риб він зробив зразу от стільки, сякі є. Він не доробляв потім. Це майстри сьогодні, знаєте, роблять, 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 потім ти за ними доробляєш. А в Бога так нема, він все досконало зробив все до кінця.